«Рости моє деревце з міцного коріння», тобто родослівна книга. Це мене я у світі вивчала таке. Ага. Молодший син, який ще не вміє читати і писати, теж захотів таку ж книгу, я купив йому таку ж книгу. Вперше прийшли сюди. Власне кажучи, більше не за книгами, а через наявність великої кількості активностей для дітей. За активностями, більше за враженнями, аніж навіть там за книжками. Що проєкт живий, він буде жити далі, це вже стає очевидно для всіх. Тому що перша толока отримала 7 тисяч відвідувачів, друга – 10. Цього разу ми бачимо, що точно не менше. Ми з того, щоб залучити цих відвідувачів, ми організували прибуття сюди десь біля сотні видавництв, біля сотні митців приїхало. І підсічка знизу. Круто, схоже. До них додавати оці елементи і зробимо з нашого звичного нам імені скорописний напис. Ми завжди багато покупуємо на толуці, тому що, насправді у книжкових магазинах багато купуємо, але на толуці цікавіше, оскільки з авторами можна поспілкуватися і можна знайти книги, яких немає зараз в магазині в цей момент саме. Розповідь з Запоріжжя про всю Україну. Як журналіст. Просто вийшла одного разу на Майдан, зібрали сніг і з цих мішків виклали цю стіну і в неї позапихували списи, то я почула, як люди, які йшли поруч, сказали, подивися, вони побудували Січ. Чому так відбувається, що коли Україну атакують, вона будує Січ? І не лише у Запоріжжі, але я знаю силу тих, які діють з думкою, хто як не ми.